В Одесі нараховують 60 пляжів, 37 орендованих і 23 комунальних. Розпочати курортний сезон тут зможуть тільки після підписання паспортів експлуатації. Для цього орендар зобов'язаний обстежити дно акваторії, укласти договір на вивіз сміття, очистити пісок, взяти пробу води, а також встановити медпункт та рятувальний піст на своїй території. На сьогодні лише 11 орендарів виконали усі ці умови. А ось щодо медпунктів, то на 9 пляжах міста вони вже є. Лікарі тут чергуватимуть з 8 до 20 години щодня з 1 червня, коли офіційно розпочнеться курортний сезон. Уже готов медицинский персонал, есть медицинское препараты и все средства медицинского предназначения для полноценного оказания доврачебной неотложной медицинской помощи отдыхающим одесситам, а также гостям нашего города. Также этими учреждениями были проведены проверки доступно беспрепятственного доступа скорой медицинской помощи к данным пляжам, были выездные проверки. Рятувальна водолазна служба не дочекалася офіційного старту сезону та розпочала роботу ще 1 травня. Усі співробітники вже пройшли навчання, а на комунальних пляжах обладнали 20 рятувальних постів.